Змагання присвятили пам'яті героїв Крут, яких учасники і судді вшанували на відкритті турніру. Школи і клуби представляли команди з 4 спортсменів. У кожній – 2 хлопці та 2 дівчини. Учасники, які не досягли нормативу 2-го спортивного розряду, стріляють з пневматичних гвинтівок з відкритим прицілом в мішені з 5 метрів, сидячи за столом з опорою на лікті. Після 3 пробних спортсмени виконують 5 залікових пострілів. Час на виконання вправи – 10 хвилин. Це вправа не важка, її можуть виконувати навіть новачки, але вони мають бути елементарно підготовлені. Зброя – пневматична гвинтівка, і як і кожна зброя, з нею треба дотримуватися правил безпеки. У цій вправі і особистий, і командний залік. Тут учасники виконують вправу ГП-11А – стрільба з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені. До виконання цієї вправи допускалися спортсмени не нижче 2-го спортивного розряду. Таких на цих змаганнях є 10. У цій вправі учасники стріляють в мішень, яка рухається з різною швидкістю. Коли швидкість зміниться, спортсмену невідомо, тому має бути напоготові. Вправа ГП-11А входить до програми чемпіонатів України і Європи, у яких, каже Петро Бардецький, голова обласної федерації кульової стрільби, неодноразово брали участь і спортсмени з Хмельницької області, 7 з яких увійшли в цьому році до складу збірних команд України, юніорських та дорослих. І на початку березня вони розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи, який розпочнеться 16 березня в Хорватії. Всього 7 чоловік. Зараз має бути в березні чемпіонат Європи, то до складу команди, яка поїде на чемпіонат Європи, включена Кизима Ігор, буде виступати за дорослих, Бавлюк Денис за дорослих та юніорів, і повністю команда юніорів складається з хмельничан. Це Гілевич Крістіна, Тарканій Маргарита і Бондар Софія. До чемпіонату Європи в Хорватії готується і майстер спорту з кульової стрільби, неодноразова чемпіонка України та призерка Європи, 17-річна хмельничанка Крістіна Гілевич, яка ще навчається в школі. Буває таке, що часто пропускаю школу, оскільки весь час в навчально-тренувальних зборах та поїздках на змаганнях. У збірні України я є наймолодшою спортсменкою. Крістіна Гілевич зараз стріляє з 5-кілограмової гвинтівки німецького виробництва, яка коштує понад 100 тисяч гривень. Така зброя або ж австрійських виробників має бути в кожного члена збірної команди України. Зараз не всі збірники мають свою гвинтівку. Начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес каже, за 3 останні роки купили стрільцям 6 таких гвинтівок. За останні 3 роки закуплено тільки для федерації стрільби 6 гвинтівок сучасних, з якими сьогодні спортсмени виїжджають на змагання і мають можливість з такою сучасною зброєю виступати на міжнародних змаганнях. Змагання триватимуть до кінця дня, тож результати ми повідомимо завтра. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.